Визнати депортацію кримсько-татарського народу геноцидом. Таке рішення вже завтра планує розглянути парламент Канади. Якщо воно буде ухвалено, Канада стане другою країною у світі після Латвії, що визнала геноцид кримсько-татарського народу. Ухвалити відповідне рішення канадський парламент має одноголосно. Додам, це вже буде друга спроба визнати депортацію геноцидом. Вперше парламентарі розглядали це питання 3 роки тому, у 2016-му. Однак тоді документ не підтримала правляча ліберальна партія. Свій вчинок пояснили тим, що й досі немає рішення ООН з приводу визнання геноциду. Окрім того, ярим противником ухвалення цього рішення був міністр закордонних справ Канади Стефан Діон. Він за радянських часів підтримував плідні зв'язки з Росією. Нині ж він пішов у відставку, і посаду керманича зовнішньополітичного відомства очолила Крістін Фріланд. Вона має українське коріння і гаряче критикує кремлівський режим Росії. Тож розглянути питання визнання депортації геноцидом, особливо переддень 75-х роковин трагедії, особливо актуально. Так вважає канадський депутат Борис Вжизнєвський і подав на розгляд парламентарям свій проект резолюції. 18 числа є надзвичайна річниця, 75-річчя геноциду кримських татар. І ми не можемо дозволити, щоб цей епізод геноциду зник з історії. Це є історичний факт, який буде підтвердженим парламентом Канади. В мене є абсолютно надія, що є нагода зробити правильне рішення и довести историчную правду. Это констатация факта, это не законодательный акт. Если его примет парламент, это будет номинальная констатация факта того, что да, парламент Канады признает депортацию 1944 года геноцидом. Но это не на законодательном уровне, это просто выражение доброй воли